починати я буду із бісфосфонаті. Мабуть, немає жодних препаратів в медицині з таким цікавою, з такою цікавою, трагічною в якійсь мірі історією, як бісфосфонати. І, мабуть, це все-таки основні препарати залишаються для терапії остеопорозу. Це знаменита людина Херберт Флейш, який фактично створив бісфосфонати. Він почав проводити перші дослідження, в яких почав використовувати бісфосфонати в експерименті, а потім і для лікування. Після того, як Флейш помер, Грахам Рассел, один із його учнів, на одній з конференцій прочитав лекцію «Бісфосфонати вчора, сьогодні і в майбутньому». Ну, на цій лекції показав лабораторію, в якій працював Флейш. В Давосі є таке містечко курортне. Завжди збиралися раз в два роки, збиралися всі вчені світу для того, щоб обговорити питання, як використовувати різні бісфосфонати. Я був 4 рази на цих конференціях. Чим цікаві бісфосфонати? Тоді все починалося з пірофосфатів. Пірофосфати – це така речовина, яка використовувалась для розчинення кальцію, солей кальцію. Але крім того, включалися різні миючі речовини. Згадайте рекламу про калган, калганіти. Це і є якраз саме пірофосфат. Пірофосфат чим цікавий? Це структура ПІПІ посередині атом кисню. А бісфосфонати поміняли атом кисню, замінили вуглецем і з'явилася структура PCP. І якраз ця структура стала такою, яку можна використовувати в лікуванні хворих з патологією кісткової тканини. Що цікаво, що пірофосфати продовжують активно використовуватися в медицині. В першу чергу в виді для діагностики уражень кісткової тканини. Наприклад, технецій вводиться в кровоносне русло і в зонах, де кістка активно ремоделює, в так званих гарячих зонах, накопичується технецій. І порівняно цього накопичення ми можемо думати чи судити про наявність метастатичного ураження скелету, переломів хребців або інших структур скелету. Ця методика не є високоспецифічною, але разом з тим є надзвичайно чутлива. Ну і ви бачите, що от Ньюман разом з Флейшем, ось структура, ви бачите, фосфор, кисень, фосфор. Це пірофосфати або поліфосфати. І от ви бачите калганіт. Ви бачите, як за допомогою цих речовин прочищають труби через те, що вони надзвичайно зв'язувалися з солями кальцію і руйнували ці солі кальцію. А це от структуру фосфор, кисень, фосфор, введений був атом азоту і з'явилися вже бісфосфонати. Пірофосфати, вони використовуються при порушеннях кальцифікації, в багатьох біохімічних реакціях, а бісфосфонати вони пригнічують резорцію кісткової тканини і в зв'язку з цим лікують остеопороз, хворобу печета і метастатичні ураження. Флейш своєю дружиною, коли Флейш помер, дружина продовжувала конференції, але, на жаль, потенціалу від неї набагато не вистачило, і останні конференції перенесли вже по бісфосфонатам у містечко таке в Бельгії Брюге, і проводить їх раз частіше. Так що вдалося, вони вже не проводяться.
Першим космонавтом, який появився в медичній практиці, був Ейхін Ронард. У 1969 році в журналі «Lancet» з'явилася публікація про лікування кальцифікованої м'язової тканини у пацієнтів дитячого віку, і саме допоміг там етідронат. Пізніше етідронат перестав використовуватися активно, тому що всі бісфосфонати, вони мають такі особливості, що мають побічні ефекти, порушують мінералізацію кісткової тканини. Так от, чим більший потенціал бісфосфонатів, тим менше порушення. Чим менший потенціал, тим більше порушення. Етідронат був малим потенціалом і мав виражені порушення мінералізації. Тому зараз він використовується в Канаді як дедернел тільки для лікування глюкокортикоїд індукованого остеопорозу. Місяць використовується препарат, а потім два місяці використовується кальцій і вітамін Д в високих дозах. Потім з'явився препарат Клодронат. Він на нашому ринку фактично був для лікування метастатичних уражень скелету. Пізніше Памідронат. Памідронат – препарат, який створювався для лікування гіперкальцеємії. При метастатичних ураженнях скелету різко збільшується рівень кальцію у крові. І от для того, щоб лікувати цю злоякісну гіперкальцеємію, використовували бісфосфонати. Потім з'явився Алендронат. Це препарат Фасомакс, перший препарат для лікування постменопаузального остеопорозу. Він першим вже почав використовуватися раз в тиждень. Спочатку препарати були раз в день використовувалися, а Алендронат був першим препаратом Фасомакс, який почав використовуватися раз в тиждень. Наступна генерація бісфосфонатів – імадронова кислота і розендронова кислота. Вони вже використовуються імадронова раз в місяць, розендронова раз в тиждень, але вже зараз є форми і раз в місяць. І на вершині стоїть золендронова кислота. Золендронова кислота використовується для лікування остеопорозу раз ін'єкції, раз в рік. Що цікаво, що вже пізні версії або азот вісні бісфосфонати, вони використовуються не тільки для лікування остеопорозу, а й для лікування метастатичних уражень. І всі ви знаєте, що, наприклад, препарат золендронової кислоти, який використовується для лікування остеопорозу, це препарат Акласта, а метастатичних уражень – це препарат Зомета. Зовсім різні дози цих препаратів використовуються. Тут ви бачите структуру бісфосфонатів трьох генерацій. Перша генерація – це етідронат і клодронат, друга генерація – це памідронат і елендронат, третя генерація – це ризендронат і бандронат, і золендронат. Є бісфосфонати не азотмісні, тобто немає азота. Є азотмісні, і за рахунок цього вони стають активнішими. І є бісфосфонати, які мають гетероциклічну структуру, і це збільшує активність ще бісфосфонатів. Ну от ви бачите прості бісфосфонати. Знову ж таки, етідронат, клодронат, памідронат, а ось ви бачите вже гетероциклічна структура і атом азоту. Завдяки оцій гетероциклічній структурі різко збільшується активність бісфосфонатів. Кожен бісфосфонат має два ядра. Одне, яке має властивість зв'язуватися з кісткою, і друге, яке можна назвати ядром, можна назвати активну ділянку, активний сайт бісфосфоната, який детермінує або визначає антирецептивний потенціал бісфосфонату. От за рахунок того,
треба знати дві ознаки, наскільки бісфосфонат споріднений з кісткою, наскільки він зв'язується з кістковою тканиною, і друге, наскільки він володіє антирезорптивним потенціалом. Першими бісфосфонатами, я ще раз повторюю, були бісфосфонати, які збільшували мінеральну щільність кісткової тканини від 5 до 10% на рівні хребта і від 3 до 5% на рівні шийки стегнової кістки. Вони зменшували вертебральні переломи, переломи стегнової кістки і невертебральні переломи. Слід зауважити, що фактично нові бісфосфонати суттєво не збільшували приріст мінеральної щільності кісткової тканини. Але вони або легше переносилися, або більш приємними були форми їх використання, наприклад, раз в рік, раз в місяць. Механізм дії бісфосфонатів – це прості бісфосфонати. Вони пригнічують формування та міграцію остеокласта, остеолітичну активність його, сприяють апоптозу. Вони виявляються локально під час резорбції кістки і таким чином інактивують остеокласти. Остеокласт має плазмолену оборку, завдяки якій він приєднується до кісткової тканини. І за рахунок того, що остеокласт інактивується, він вмирає, тобто виникає апоптоз остеокласту, він стає неактивним. Молекулярні механізми дії бісфосфонатів азот місних значно складніші. Вони пригнічують процес приміляції гуаназин-трифосфат в місних протеїнів, які необхідні для формування остеокласта та його функціонування. Що цікаво, що якщо ви звернете увагу на шлях дії азотмісних бісфосфонатів, то ви побачите, що він нагадує мевіланатний шлях. Справді, так як статини впливають на мевіланатний шлях, так і бісфосфонати впливають на мевіланатний шлях, тільки на більш високому рівні. Це призвело до того, що з'явилися спекулятивні повідомлення, що статини самі по собі теж можуть покращувати стан кісткової тканини, зменшувати кількість переломів. Поки що доказових даних немає. Це лінійка бісфосфонатів. Оце самого низького потенціалу бісфосфонат. І новий бісфосфонат в 20 тисяч перевищує активність першого бісфосфонату. І ви бачите, що тут є золендронова кислота і ібандронова кислота. Фактично ібандронова кислота знаходиться на другому місці. Але дронат, я вже говорив, це перший був бісфосфонат, який був FDA, Food and Drug Administration, Сполучені Штати Америки, дозволений для лікування постменопаузального остеопорозу. Але бісфосфонати мають ще одну таку неприємну річ. Якщо ви будете приймати ці препарати в горизонтальному положенні, якщо не на чи серце, то будуть виникати рефлюкси, езофагіти і навіть може бути пошкодження слизинної оболонки стравоходу. Для цього треба всі бісфосфонати, які ви приймаєте перус, приймати після сну, десь через час, не приймаючи нічого, ніякої їжі, наче серце. Ви випиваєте бісфосфонат і запиваєте склянкою води в вертикальному положенні, знаходячись. Десь протягом 45 хвилин нічого більше не приймаєте. Ну і для це якраз попереджує ці побічні ефекти з боку стравоходу. Резендронат, він є препаратом, який, можливо, навіть і більш ефективний в плані попередження переломів шийки стегнової кістки, але він більш швидко він діє, ніж алендронат, і він менше має побічних ефектів по зрівнянню з алендронатом. Якщо говорити про покази
визначені та потенціальні покази для призначення бісосфонатів, то вони є наступними. Хвороба Паджета – це гіперостоз кістки, злоякісна гіперкальцемія, я говорив, в першу чергу це помідронова кислота, але разом з тим ви можете використовувати і інші бісосфонати. Метастази в кісткову тканину, рак молочної залози, передміхурової залози, мієломна хвороба, остеопороз, постменопаузальний, остеопороз у чоловіків, глюкокортикоїд, індукований остеопороз. Оця трійка фактично остеопорозів є як покази для лікування всіма бісосфонатами останніх поколінь, чи то буде ібандронова кислота, чи то буде золендронова кислота, чи резендронова кислота. Тому що це найбільша кількість пацієнтів, які мають остеопороз, тому саме на них в першу чергу звертають увагу. Також так звані потенціальні покази – це недосконалий остеогенез, ювенільний остеопороз, дисплазія фіброзної тканини, ураження кісткової тканини при гіперпаратиреозі, мастоцитозі, ревматоїдному артриті, імобілізація після трансплантації та ендопротезування. Відразу після трансплантації виникає так званий післятрансплантаційний остеопороз у пацієнтів, так як вони приймають лікарські засоби, які проти того, що було відторгнення трансплантату, який передається пацієнту. Так от це глюкокортикоїди, може бути сідімун і інші препарати цієї групи. І бісфосфонати якраз лікують в таких випадках остеопороз. Остеонекроз тканинної кістки, транзиторний остеопороз, остеопороз у вагітних і в першу чергу у вагітних. Остеопороз, який виникає фактично в третьому триместрі вагітності і при період лактації частіше, супроводжується переломами тіл хребців. Захворювання парадонту, гетеротопічна кальцифікація і остеоартрит. Ми із стоматологом професором Мазур були першими в світі, хто використав алендронат для лікування парадонтозу в світі періодонтит, і нас часто цитують в зарубіжній літературі. Це були перші дослідження, а зараз широко використовується. Ну от давайте подивимося ці три варіанти. Остеопороз, метастази і хвороба Паджета. При остеопорозі один раз на день або один раз на тиждень, а іванронова кислота один раз на місяць, внутрішньоверне, знову ж таки, один раз на три місяці це іванронова кислота, один раз на рік це алендронова кислота. Метастатичне ураження, один раз на день іванронова кислота або хлодронат, внутрішньоверна, один раз на 3-4 тижні це іванронат, і памідронат, і золендронат. Препарат Замета якраз використовується один раз на 4 тижні, частіше за все. І хвороба Паджета один раз на день. Халендронат, резендронат і внутрішньовенно можна використовувати помідронову кислоту. Відразу після того, як бісосфонати попадають в організм, то більшість їх осідає в кістковій тканині. І вони в кісткові тканині нікому не заважають, не визивають ніяких побічних ефектів. Ви бачите, що вони впливають на остеоцити, вони впливають на кальцифікацію тканин і на клітини кісткової тканини. Помідронова кислота є препаратом вибору для лікування остеопорозів тяжких у дітей. Ну от я вам покажу при остеогенезис імперфекта. Пацієнти, які фактично не ходили, відразу їм дається препарат помідронової кислоти, і вони починають збільшуватися мінеральна щільність кісткової тканини. Зверніть увагу, які були тіла хребців до лікування
і через рік наскільки товщими стали тіла хребців. Тіла в три рази збільшилися. Особливості бісфосфонатів. Сучасні бісфосфонати мають 20 тисяч разів більш потужний антирезорптивний потенціал, ніж раніше використовувані. Препарати бісфосфонатів для перорального та внутрішньовенного введення добре переносяться. Бісфосфонати не мають подібних гормональних терапій, впливів, тому можуть призначатися всім пацієнтам. Тривале використання не веде до деструктивних змін в кістковій тканині. Це надзвичайно важливо. Клінічні випробування бісфосфонатів є всебічними і зразковими. Механізм дії бісфосфонатів в значній мірі вивчений. І всі бісфосфонати мають виражений потенціал. Я більше буду говорити про хібандронову кислоту через те, що зараз у нас на ринку з'явилися два препарати ібандронової кислоти Воневіста і препарат для внутрішньовенного введення і ібандронова кислота Віста. Так от ці препарати, вони генерики, препарати з Іспанії. Завжди цікаво, наскільки якісні ці препарати подивитися. Але відносно ібандронової кислоти було багато досліджень. Ну і одне із досліджень, більшість пацієнтів віддає перевагу щомісячному прийому, ніж щотижневому. Більше подобається раз в місяць приймати, чим раз в тиждень. От в цьому дослідженні якраз це було показано. Також, що щомісячний прийом івандронату призводить до зниження частоти прийому бісфосфонату, покращував терапевтичну узгодженість, це є такий термін, пацієнта з лікуванням. Переральний івандронат знижує частоту вертебральних переломів, як у щоденній дозі, так і в місячній. Щомісячна доза препарату не відрізняється по ефективності і від переносимості від щоденної дози. Ну, от ви бачите препарат Бонвіста і, знову ж таки, ібандронова віста. Препарат один використовується раз в 3 місяці, інший використовується щомісячно. Ми провели зараз перше дослідження препаратів. Я сьогодні зупинився в більшій мірі на препараті для внутрішньовенного введення. Будь-який бісфосфонат важливо, щоб впливав на процеси ремоделювання кісткової тканини. В ранньому постменопаузальному періоді у жінок починається активізовуватися резорпція і руйнування кісткової тканини. Тому дуже важливо, щоб бісфосфонат впливав на процес резорпції і на процес формування кісткової тканини. От ви бачите, наскільки знизилася швидкість формування кісткової тканини, але саме важливо, подивіться, наскільки знизилася резорпція. Тобто в цілому процес ремоделювання знизився, це дуже добре, так як це призведе до збільшення мінеральної щільності кісткової тканини. Ми тільки почали дослідження, і це в зв'язку з симпозіумом мене попросили подивитися ці результати. Через 6 місяців, через рік ми вам покажемо вже результати по мінеральній щільності, але ми вже бачимо, що препарат є надзвичайно ефективний, він впливає на процеси ремоделювання, зменшує активність суттєво резорпції кісткової тканини. Ну і ви знаєте, що років 8 назад у бісфосфонатів з'явилися проблеми. Тобто, відносно побічних ефектів. Серед 8 пацієнтів, які приймали в нас лікування, у 2 пацієнтів був грипоподібний ефект. При внутрішньовенному введенні грипоподібний ефект зустрічається половини зазвичай пацієнтів, тобто з'являється температурна реакція, вона може тривати частіше до 2-3 днів, може тривати до
5-7 днів. Ну, виявилося, що бісфосфонати можуть призводити до розвитку остеонекрозу щелепи. І навіть можуть виникати переломи у пацієнтів, які приймають бісфосфонати. Це буває надзвичайно рідко, але це буває. Але коли вчені проаналізували, чому це так, то частіше це спостерігається у пацієнтів, які мають онкологічні захворювання, у пацієнтів, в яких спостерігається дефіцит кальцію і вітаміну Д. Тому пам'ятайте, якщо ви лікуєте пацієнтів бісфосфонатами, до призначення препарату обов'язково потрібно визначити рівень вітаміну Д і рівень кальцію. І якщо вони будуть нижче норми, то призначати бісфосфонати, особливо внутрішнього вена, не бажано. Ми в своїй клініці пацієнта готуємо до такої терапії, даємо, коригуємо рівень вітаміну Д, наприклад, за допомогою холедотрима протягом місяця. Потім пацієнт приходить і йому вводимо препарат. У нього вже рівень вітаміну Д стає нормальним. Ну і в той час почали говорити, що великі проблеми в бісфосфонаті. Навіть та газета, яка перша кричала, американська газета New York Times, яка говорила, що щастя у жінок, появився препарат, який дасть змогу завжди мати красиву фігуру. Ви знаєте, що остеопороз призводить до кіфотичної осанки за рахунок переломів і так далі. Мати красиву фігуру і мати хороше здоров'я. І тут же ця ж газета написала, що бісфосфонати як кілери, вони негативно впливають на кісткову тканину. Будь-який препарат має побічні ефекти. Якщо підходити таким чином, як ми рекомендуємо, наприклад, не давати пацієнтам з низьким рівнем кальцію, особливо в нашій країні, так як у нас жінки вживають менше 400 мг кальцію, вживає 46% жінок. Якщо цим жінкам на фоні цього низького рівня вживання давати бісфосфонати, то висока ймовірність виникає того, що можуть бути побічні ефекти. Якщо ці побічні ефекти виникли, що ви повинні робити? Ви повинні попросити пацієнта, так по меншій мірі в Великій Британії роблять, попросити пацієнта припинити прийом бісфосфонатів і провести лікування щелюстно-лицевої системи і органів. Хочу зауважити, що дуже добре було б, якби ви перед призначенням бісфосфонатів показали пацієнта стоматологу. І якщо є можливість провести санацію до того, як він почне лікуватися, тому що бісфосфонатами лікуватися треба довго, щоб він провів санацію, а потім вже проводив лікування бісфосфонатами. Але як би там не було, майбутнє велике бісфосфонатів, будуть створюватися нові препарати скоро, і поки що альтернативи немає. Як би там не було, бісфосфонати залишаються, збільшується кількість генериків, і в усіх розвинутих країнах, Великобританії, Сполучених Штатах Америки, генерики широко використовуються в клінічній практиці, не тільки в нас. Тому будь-який новий препарат, якщо він хороший, то, звичайно, і маємо, немає помічних ефектів, то, звичайно, це дуже добре для наших пацієнтів. І так майбутнє бісфосфонати. Бісфосфонати використовуються протягом 40 років лікування остеопорозу, метастатичних уражень кісткової тканини, хвороби Паджета. Вони ефективні та безпечні. Деякі відомі бісфосфонати існують у вигляді генеричних форм. Визначені молекулярні та кількісні механізми дії, я їх вам показував. Нові покази для захворювання скелету та інших патологічних станів. Тому можна сказати, що
потенціально нові можливості бісфосфонатів вже не за горами. Ортопедія та імплантологія, остеонекроз нової кістки, лікування, ерозії при ревматоїдному артриті. Зараз є ціла серія досліджень, де показано, що у пацієнтів з ерозіями при ревматоїдному артриті є позитивний ефект. Вплив на кісткову тканину через інші шляхи, вплив на організм, пов'язаний з кістковою тканиною, на ангіогенез, або просвіт пухлини, атерома, артрити, вплив на те клітини і так далі. Так, таким чином бісфосфонати були, є і будуть. І можна перефразувати, що це не кінець, а початок кінця, або тільки кінець початку, можна сказати так. Тобто бісфосфонати були, є і будуть, і ми повинні їх активно використовувати і правильно використовувати в своїй практиці, в тому числі і препарати Бонвіста, Бонвіста і патронова кислота Віста. Спасибі. Будь ласка, можна задати 5 запитань. Завтра в мене буде нова книга, яку тільки видали, і я обіцяю, незважаючи на те, що завтра буду святкувати свій день народження, я її подарую кому-небудь. Будь ласка, питання, будь ласка. Владислав Володимирович, скажіть, будь ласка, який функціональний зв'язок між бісфосфонатами і вітаміном Д? Чому ви говорите, що обов'язково приймаючи бісфосфонати, необхідно приймати вітамін Д? Тобто як ці дві сполуки діють? Розумієте, я не думаю, що тут зв'язок саме бісфосфонатів з вітаміном Д через те, що рекомендується в остеології будь-який сильний антиостеопоротичний засіб, наприклад, той, що ти насумав, призначати теж тільки при нормальному рівні вітаміну Д і при нормальному рівні кальцію. І денасумав теж зараз в деяких випадках, на жаль, зустрічаються випадки, про які описані в літературі про остеонекроз. Так прийнято, так прийнято, так потрібно робити. І так доведено, що існують такі зв'язки. Але це не тільки бісфосфонат. Будь ласка, ще не питання. Будь ласка. Сказав, що побічний вплив на епітелій сестра вгоду можливий. То на слезинну оболонку. На слезову оболонку страхоту, то чи зберігається він при внутрішньоведеному введенні людини? Ні, якраз, так, спасибі. Спасибі, цікаве питання. Хто тут з моїх галів? Записуйте ж питання, то попросить книгу, а я скажу, що професор забув. Значить, відносно хороше справді запитання. Взагалі внутрішньовенне введення бісфосфонатів суттєво зменшує кількість побічних ефектів. Суттєво зменшує з боку шлунково-кишкового тракту. Тому що речовина відразу попадає в кровоносне русло і запускається процес утворення. Тим паче я вам говорив, що дуже багато, приблизно відсотків 40 бісфосфонату залишається в кісті. Велика кількість виводиться бісфосфонату. І там печінка переробляє зовсім-зовсім мало, якщо ми говоримо про реакції. Але ще дуже важливий момент. Саме при внутрішньовенному введенні не буде рефлюксоезофагіту, визваного препаратом. Тільки в положенні, якщо ви приймете таблетку і в горизонтальному положенні, ви можете викликати рефлюксоезофагіт. І це може призводити до пошкодження слезинної оболонки. Взагалі, якщо є рефлюксоезофагіт, бісфосфонати не назначаються перфоз. А відносно парентерального введення тут можна подивитися. Може, можна дозволити пацієнту приймати і лакатопротонний пункт? Ні. Ще, вибачте, прошу вас одне запитання. Ви сказали, що грипоподібний стан і ефект так може бути у половини пацієнтів. І чи це також пов'язано з дефіцитним станом по вітаміну Д? Ні, я думаю, що це реакція організму на інородне. Дуже вам дякую.
Будь ласка. Скажіть, будь ласка, ну ми знаємо і застосовуємо пам'ятронову кислоту, ми досконало можете вигнати дітей, до речі, вони лежачі, їм тільки можна прив'язати, бо вони не можуть ходити. Але зараз є дані по застосуванню вже зеліндронової кислоти у дітей. Ви маєте якісь дані з цього приводу? Я сам не маю, але я маю літературні дані. Ви знаєте, я думаю, що майбутнє остеогенез імперфекта – це все-таки терапаратин. Якщо мене запитали як остеолога, чим зеліндронова кислота. Препарат терапаратин, він володіє анаболічним ефектом. Для недосконалого остеогенезу нам потрібен цей анаболічний ефект. Ми повинні заставити кістку більш активно ремоделювати, творити і так далі. Дякую. Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, тут препарати полівуречика, гестрокутривенне введення полівуречика і гонорованої кислоти, через який проміжок времени можна робити перерив і на які проміжки времени? При болезні Меджета? Так, якщо годами його хворять, кожні 3 місяці. Тобто, коли ось ці перерив... Надя, на наше щастя, у нас дуже мало хвороби Меджета. І я вам чесно, я чесний вчений, я ніколи не мав пацієнта з хворобою Меджета, так що я вам можу тільки говорити те, що я читаю в літературі. Це те, що ви, про що ви говорите. Не знаю, коли ви що можна? Скажіть, будь ласка, ви сказали, якщо є злоякісні утворення або метастази, якщо воно і гонтранат входить в основну групу лікування, хороше питання, ну це не тільки мандронова кислота, а будь-який препарат, ну і мандронова, зеліндронова, камедронова, які використовуються для лікування метастатичних уражень скелету, значить будь-які препарати, вони не є препаратами першої лінії. Препаратами першої лінії є препарати, якими ви лікуєте онкологічне захворювання. А це препарати, які зменшують руйнування скелету. Це препарати, які направлені на попередження переломів тіл хребців, переломів... Це так, при онкологічні... Одне із основних онкологічних ускладнень це при метастазах, це переломи гіперкальцемії і попереджують гіперкальцемії. Все? Можна ще одне? Можна. Можливо, недоречно. Тому у вас було на слайді, що... Протипаразитарний. А з чим пов'язаний? Це вимивання кальція із паразиту чи як? Це є справді. Я вам розкажу, бісфосфонати унікальні препарати. Я вам розкажу зараз одну історію, коли почали когось із вчених зацікавив можливий вплив бісфосфонатів як засіб, яким можна попереджувати метастази при раку молочної залози. Ну і була група пацієнтів, за якою спостерігали. І була контроль. Ну от зараз деякі геніальні актриси проводять ампутацію молочних залози через те, що є батьків. Так от коли спостерігали, то в групі контролю, які приймали ці бісфосфонати, частота виникнення метастазів фактично була зведена майже до нуля. Тобто бісфосфонати самі по собі можуть діяти як засіб профілактики, можна сказати, онкологічних захворювань. Але досліджень таких, це було в 2-3 статтях, досліджень таких великих не проводилося. Відносно, а вас не дивує, наприклад, ангіогенез? Мене більше, наприклад. Чи... Буде, і це ж може провокувати і... Звичайно. Тобто бісфосфонати, вони унікальні, вони ще не до кінця вивчені, але всі ці механізми дії, які я показував, справді існують, це не моя прозірка. Це прозірка світова, яка використовується і взята по даним зарубіжних статей. Є ще запитання? Пані, мабуть, виграла, так? Ні?
якщо ще буде задавати запитання в наступній частині. Я вам дуже вдячний за цікавість до пісносонатів. Спасибі. Марина Анатоліївна, будь ласка.